Поклав на й дорожче на вівтар свободи і щастя близьких. 23 листопада на Тернопільщині попрощалися із Русланом Водолазьким, воїном із Підволочиськи, який загинув 19 жовтня, захищаючи рідну землю від загарбників. Руслан загинув під час звільнення від росіян Херсонщини. Молитву за упокій героя очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Руслан Водолазький у цивільному житті був парафіянином місцевого римокатолицького храму. На війну пішов добровольцем у квітні 22-го року. Служив у саперних військах. Провести захисника України до місця його останнього земного пристановища та віддати останню шану братові, товаришу, односельчанину та побратиму прибули рідні та друзі загиблого, його сусіди, парафіяни храму, а також численні священники з навколишніх Римо- та греко-католицьких парафій і військові капелани Львівської архідіецезії. Ми зібралися тут, щоб вдячною молитвою вшанувати героїчність і відвагу воїна, сапера і захисника батьківщини. А також, щоб просити милосердного Господа про дар спасіння для Руслана. В цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, але також і про життя. Важко знайти відповідні слова для того, щоб попрощатися, а треба це зробити. Що ж сказати рідним, близьким Руслана, коли серце стискає біл, коли не сила зупинити сліз жалу, коли розум раз за разом задає питання, як дійшло до такої трагедії, а віра вже вріє надію на вічне щасливе життя. Przystąpcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały wszyscy święci Boży. Z obłoków jasnych zejdźcie aniołowie, rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech tą duszę przyjmie. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. Ojcze nieskończenie dobry, w Twoje ręce polecamy naszego brata Ruslana i mocno ufamy, że razem z wszystkimi, którzy umarli w Chrystusie, będzie miał udział w jego zmartwychwstaniu. Бога, для котрого ніщо не вмирає, щоб він воскресив у славі тіло нашого брата і покликав його до спільноти святих. Попросимо про це в тихій молитві. Вислухай нас, Господи! Господи, ти воскрешав померлих, даруй нашому братові Русланові життя вічне. Хай нас, Господи!
Христе, Ти обмив нашого брата водою хрещення і дарував йому таїнстві миропомазання Святого Духа. Прийми його до спільноти своїх вибраних. Можна опускати. Мучься за нами грішними, зараз і в годину смерті нашої. Amen.